Час вибрав нас. Фестиваль бойових мистецтв до Дня Збройних Сил України. 25 листопада, 12:00 у Палаці спорту «Україна» у Львові, вулиця Мельника, 18, за підтримки Управління молоді та спорту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Організатор – школа виживання «Білі вовки». Капоера, тхе-квондо, кунг-фу, філіппінські бойові мистецтва та рукопашний бій. 25 листопада у Палаці спорту «Україна» у Львові, 12:00, вхід вільний. Час вибрав нас.